Вітаємо глядачів Львів Медіа. Дякуємо за довіру. Закликаємо вас коментувати та поширювати цей ефір, адже сьогодні аналізуємо фронт та подальші дії Росії в зв'язку з нашими контрнаступами з Василем Паламарчуком, тимчасово виконуючим обов'язки заступника командира роти 206-го батальйону територіальної оборони України. Пане Василю, якщо говорити зараз, то ми можемо говорити, що в нас зараз трошки така інформаційна тиша відбувається стосовно контрнаступальних дій, які проводять наші сили оборони. З однієї сторони ми зосередили свою увагу на конкретних напрямках, таких як Бахмут, Куп'янськ або десь ближче до півдня, але можемо сказати, що це така все-таки доволі інформаційна тиша. Як ви опишете події, які зараз відбуваються на нашому фронті? Що ви можете сказати? Я вам скажу, що важко. Це важко. Зараз ми отримуємо інформацію від тих колег, з якими ми раніше працювали там, в інші роки, які там прийшли в інші підрозділи. І вони нам розповідають, як воно відбувається прямо зараз там, на конкретній ділянці. І, по-перше, з медійної точки зору неправильно буде тримати взагалі якусь тишу, тому що цей інформаційний простір, його потрібно заповнювати. І давати людям якусь інформацію стосовно того, що там відбувається. Інакше все одно громадяни почнуть отримувати не зовсім коректну інформацію. І від цього там народжується купа недоблогерів, які пишуть всякі несенітниці, отримують там, додаткові лайки чи дизлайки. І просто заповнюється голова всякою ерундою, яку потім не натягнеш взагалі. Ситуація зараз складна, однак змінилася тактика, тому що досить таки складно пробивати цю оборону, яка на всіх напрямках у нашого супротивника вже вони підготували до цього, вони замінували все, причому досить таки потужно і мінують абсолютно все. Там, коли там скидують відео або розповідають, як при яких обставинах там хтось отримав поранення, то ти розумієш, що там мінами всипано абсолютно все. І дуже важко вигризати кожен клаптик, тому що пройти 100-500 метрів або кілометр по замінованій, прострілюваній території – це шалена мужність і вартує шаленої душі. Це треба просто самому пару разів сходити, щоб розуміти, наскільки це, якою кров'ю це все дається. Так, будь ласка. Просто що, на жаль, суспільство і мас-медіа подають трошки викривлену ситуацію з війною, наявність там всяких примочок західних, в тому числі і наших, що це допоможе. Це дійсно допоможе, однак роботу піхоти ніхто не скасовував. Тобто цю ділянку треба пройти пішки, треба викопати той же окоп, закріпитися і закріпитися до дрехи, щоб потім тебе там арта не перемолола. Тому це важка робота. А от конкретніше, ви сказали трошки викривлену інформацію. В чому викривленість? Викривленість в тому, що чомусь сподіваються на західне озброєння, що це все вирішують люди. Наявність навіть західного озброєння не гарантує досягнення позитивного результату. Тому що є випадки, коли люди все-таки хоч і були навчені, однак відсутність мотивації, відсутність досвіду якогось призвели до втрати і техніки, і озброєння. І, знову ж таки, не можна казати всього, тому що якщо, я всього не знаю, це апріорі, та інформація, яка доходить, її також громадянам не можна казати, тому що зараз після моїх слів там якось виникне бажання, не дай Боже, повіситься і сказати, що все пропало, ми все проігруємо. Ні, ситуація, вона різна і динамічна. Десь маємо успіхи, десь ні, тому що супротивник у нас серйозний і підготовлений.
він також вміє воювати. Так як вміє, так і воює. А у нас, на жаль, не всі вміють, як завжди, досвідчені бійці закінчуються. Бо, як я кажу, люди продовжують закінчуватися. Важко. Втрати є, а нових професіоналів не родять одразу, і для цього треба час. Ну, навіть якщо буде це західне озброєння в достатній кількості, треба, щоб воно працювало, треба фахових людей, які можуть ним управляти, керувати, стріляти, літати і вираховувати координати. Це якби очевидна теж істина. Пане Василю, а поясніть ситуацію на Куп'янському напрямку, так? Бо виглядає так з повідомлень, які дають представники Міністерства оборони, що ворог хоче захопити знову ці позиції на Харківському напрямку, які ми деокупували, але не до кінця зрозуміло, для чого це йому, тому що він, по суті, зараз втрачає південь. Чи це така стратегічна історія перетягнення нашої уваги? Що ви про це думаєте? Дивіться, по-перше, досить складно умнічати про ті напрямки, це рівень все-таки Генштабу. Там у нас є великі дітки, у них великі погони, у них великі карти. І на цих картах їм краще видніше. Тому що інформація, яка до них сходиться, вона там поступає з різних джерел, працює там наша розвідка, хай там навіть всує пам'ятати не будемо Буданов, але він щось робить. Є інформація від іноземних партнерів. Знову ж таки, є інформація від більш серйозних безпілотників, які там від фронтової розвідки. Це все надається. І тоді вже наше керівництво робить якісь висновки. І після того, як воно зробило певні висновки, вона доносить якусь інформацію. Тому що текст, який набирається там оперативним, він складається, скажімо, із 4 аркушів. А те, що прес-секретар каже, це, можливо, там 2 абзаци з цих 4 аркушів. Так що, можливо, знову ж таки, можливо, тут з військовими важко спілкуватися, вони все на припущеннях і все на можливостях. Що удар на Куп'янському напрямку – це відволікаючий маневр. Для того, щоб відтягнути сили саме з півдня і якось розрухати наші наступальні дії в іншому напрямку. Тому що я спілкувався зі своїм побратимом, львів'янином, який отримав важке поранення саме на Куп'янському напрямку. Зараз він в шпиталі поправляється, досить таки важка ситуація. Все-таки бачення командирів середньої ланки, воно відрізняється від того, що бачать командири найвищої ланки. І саме те, що вони бачать, доноситься через засоби масової інформації. А нам із окопа видно там на 500 метрів в одну сторону, на 500 метрів в іншу сторону. Це максимум. І більше нам знати нема чого. Тим більше розповідати. Я все-таки вважаю, що це відволікаючий удар, для того, щоб відтягнути хоч когось з південного напрямку. Саме так. Якщо говорити суто про окопи і 500 метрів видимості, так? Кого ви бачите зараз по ту сторону? Наскільки змінився ворог в порівнянні навіть з минулим літом, з цим самим періодом? Це якісь стали більш навчені військові, це краще оснащений ворог. Що ви скажете? Я скажу, що ситуація там, вона різна. В залежності від виконання задач і важливості там цього напрямку змінюється супротивник. Є підготовлені бійці, дійсно професіонали, які виконують свої задачі, є не дуже підготовлені, не дуже мотивовані. Це точно так же, як і у нас. Є підрозділи навчені, є не дуже. І сонечки голі босі командири бросили, точно так же і в них такі теж існують. Бували випадки, там дійсно стикались з професійними військовослужбовцями, які мотивовані, і вони свою роботу робили. А бували всякі роздолбаї, які
легко було вибити і знищити. Так що підготовка йде. Підготовка йде, приходять нові люди з тої сторони, тому що машина працює. Машина працює, мобілізуються нові люди, і їхня підготовка поставлена на поток. В залежності вже від того, скільки там їм дали часу на цю підготовку. Є ж і ветерани, не всіх знищили, вони також вчаться. Причому досить такі серйозно вчаться. Особливо у них просто ресурсу більше стосовно навіть мінування позицій. Те, що ми казали в Бахмуті, треба робити, коли ми свої позиції залишали, і треба було мінувати окопи, вони зараз це роблять. Тобто кожен метр землі, який вони залишають, вони після себе залишають всі, які можливі міни, і навіть коли ти туди заходиш і подивився, нема гарантії, що тебе підірвуть. Тобто вони вчаться. У них значно краще поставлена робота БПЛА. Це взагалі біда. Вінти в них кращі і комплектуючих у них більше, тому що для нас є проблема там погодні умови, а для них, на жаль, цих погодних умов не існує негативних. Радіоелектронна боротьба у них працює краще. Рації глушаться, це також є великою проблемою. Тобто ми в цьому плані ще далеко. І снарядний голод його теж ніхто не скасував. Станом на зараз ситуація, звичайно, змінилася. Змінилася. Кажуть, що змінилося. Порівняно з тим, що було, коли ми були на Бахмуті, хлопці, які зараз там кажуть, що воно краще. У нас же ж приказка яка, поки своїми руками не побачиш, речами не помацаєш. Не повіриш. Да, не повіриш. Тому коли ти туди залізеш і в рацію попросиш тебе прикрити, і воно спрацює, тоді воно дійсно снарядний голод відсутній. Ситуація важка, вона завжди важка була. Не було жодного дня, щоб ми так на лайті ми там пішли, прогулялись, прогулянка. Ні. Є втрати, і вони регулярні. А той, хто наступає, він втрати має значно більше, ніж той, хто сидить в обороні. Пане Василь, ви вже брали участь в російсько-українській війні. Щоправда, цей період тоді називався в нас АТО, це було 14-15 рік, якщо я не помиляюся. Але вже тоді, чи ви розуміли, що буде оця повномасштабна війна? І я не буду питатися, наскільки змінилося, тому що очевидно, що змінилося. Але чи ви уявляли собі, що буде ось така повномасштабна війна з окупованими територіями, а потім з братськими могилами знищених, вбитих цивільних, геноцидом проти українського народу? Питання таке, знаєте, складне, і в мене є вже відповідь на це, вона широка і загальна. Коли в 2014 році там влітку ми прийшли, там були різні варіації на тему, наскільки ми затягнемо. Там були різні варіанти, там ставили ставки, парі. І один дядько, він досить такий поважний, на жаль, його з нами немає, він сказав, це на 10 років. Готуйтесь, пацани. Тобто ви можете декілька разів ходити додому і потім опять повернутися. Це його були слова в 2014 році. А в 2019 році я тоді був цивільний, і ми з моєю колегою, після того, як пройшли вибори, я їй тоді сказав, що ми їхали у відрядження, я пам'ятаю свої слова, і 24 лютого я їй нагадав. Я говорю, дивись, значить, запам'ятай цей день, літо 19-го, ми просрали вибори, через 3 роки почнеться війна. Вона почнеться, і того світу, який ти бачиш, його не буде. Тому що наш супротивник, він готується. Він почав створювати ударні з'єднання дивізіонного рівня і розташовував їх вже на кордоні. Тобто, як для розгортування їм потрібно 3 роки. І відраховуйте цей час.
Впродовж цих 2 років, які відбувалися, які Україна ще мала якусь передишку, знищувалися військові частини, знищувалася обороноздатність нашої країни, і в той момент, напевне, коли супротивник вважав, що саме вдалий момент для удару, цей удар було нанесено. Так що все було спрогнозовано і все було передбачено. Тільки треба розуміти і читати це. А як настало? Я вам скажу, що перемога наша, про яку ми всі мріємо і до якої ми дійдемо, вона також не буде однозначною. Не буде зруйновано Кремль, і там не буде стояти український прапор. Ми просто фізично не зможемо знищити всі 140 мільйонів росіян. І буде на якійсь стадії там перемовини, десь ми займемо лінію розмежування. Добре, якщо вона пройде по кордону 91-го року. І якщо ні, то це буде потім. Головне дожити до цього моменту. І вже в подальшому, після того, як ми досягнемо успіху, перемогу, там, років через 10, через 15, нам доведеться все одно знову воювати. Тобто, добре, якщо я цього не застану, якщо застану, ну що ж, сходимо ще раз. Вже буде, як, не дай Боже, але ваш 3-й раз. Так. Не дай Боже, звісно. Очевидно, що, знаєте, заглядати так далеко наперед, коли ще тут не дуже видно оце світло в кінці тунелю під назвою «Перемога». І розуміти, що чекає ще одна війна, не дуже хочеться. Але треба готуватися до найгіршого, щоб потім, напевно, отримати найкраще. Я все-таки, не знаю, такий аналітик, не аналітик, але все, що до цього я казав, воно збувалося. Ми вже отримали перемогу, і все одно перемога буде за нами. Тут з економічної точки зору той потенціал, який є у західних країн, які вони вкладають у нас, значно більше, ніж у росіян. І в кінці кінців ми досягнемо успіху в цій справі. Головне, щоб потім ми не забули, якою ціною це все відбувається, якою це все нам дісталося. Як вам сказати, історично так склалося, що Росія, Російська імперія, Російська Федерація, там, Московія, вони все одно лізуть з війною. Це їхній шлях існування. Тому ми повинні звикнути до того, що це буде постійна війна. Або ми готові до цього, або в кінці кінців нас знищать. Цього разу, коли вони полізли до нас, то вони сказали, що в них мета – це денацифікація, щось там, і щось там ще якийсь ідіотизм, і проти НАТО, і ЄС, і проти всього українського, за все російське. Це якщо коротко. А за 10 років, на вашу думку, який буде інфопривід для населення? Чи знову по старій пісні граємо старими нотами? Взагалі нічого не зміниться. Гей-парады, ущемление русского языка. Меня, как русскоговорящего, надо спасать. Да. І ви тому вже двічі ходите на війну, щоб вас врятували, а вони ніяк не можуть врятуватися самі. Так, ви про нацисти задовбали. Я вам скажу, що не важливо, що їм будуть казати. Які там додаткові месенджі, чи які там лозунги, це взагалі не важливо. Сама суть їхня в тому, що вони не можуть існувати інакше, як тільки ходить вбивати, грабувати та гвалтувати. У мене було нещастя жити в Російській Федерації цілих 2 роки, і я знаю, що це за вигрібна яма. Там для людей прийти і здохнути в Україну – це за щастя, чим жити в їхніх там єдинях. Там немає взагалі нічого, щоб радувало очі, там, де є люди. Там, де є природа, ще більш-менш. Там же ж холодно, ні черта не росте, люди взагалі не бачили нічого, крім цієї своєї помойки, бур'янів,
де вони живуть в хатах, як наші корови краще живуть. Їдять якийсь буряк варений і п'ють брагу, тому що вигнати не вспівають. Тому про що ми кажемо взагалі? Якщо не помиляюся, це були знімки з звільненої Бучі або Ірпеня, коли вони фекаліями вмащували стіни з надписю «Так жить хорошо нельзя». Не виключено. Ну, це ж, розумієте, Буча і Ірпінь, вони більш розкручені медійно, а в Ізюмі вони робили таке саме. Там в інших населених пунктах, які ми вибивали, те саме воно робилося. Що в Херсоні також. Просто що не так часто туди приходили журналісти. От, в Бучу, коли ми заходили, разом з нами там і представників мас-медіа було багато. Там Аль-Джазіра і інші, вони фоткали якраз оці всі жахіття, які зустрічали. Тобто заходили ми і за нами слідом йшли ці фоторепортери. Ще не зрозуміло було, там ще тинялись всякі недобитки, потеряшки, що було досить таки небезпечно, однак вони вже робили контент, вже знімали сюжет, ще не встигали вибрати трупи, а вже тут журналіст, тут як тут. Так що просто їм пощастило це зняти. А в інших населених пунктах люди, хоч і військовослужбовці, і прості мешканці знімали, але це не було так розкручено. Завжди, де москалі заходили, вони залишали після себе лайно і сміття. І купа вбитих. Ми вже згадали про Бучу, тому що ви, по суті, ваш підрозділ заходив разом із представниками ГУР, коли відбулося звільнення. І, здається, ви в себе на Фейсбуці написали, що такої кількості трупів ви ще в житті не бачили. Я навіть не знаю, що тут ще додати, напевно, ви тоді чітко все описали, що ви відчули, але ви, коли заходили на звільнені території Київщини, ви розуміли, що там чекає от таке пекло? Якщо чесно, ні. Ну, не можна бути готовим до того, що ти побачиш. Після того, як це все пройшло вже в пам'яті, ти його не забудеш ніколи. Страшно заходить на ті території, як ми будемо звільняти лівий берег Херсонщини. І я вже знаю, де там є масові поховання, куди скидували людей. Дай Бог, щоб їх було менше, ніж на тих звільнених територіях, які вже не були. У мене немає ілюзій стосовно того, що ми побачимо там щось красиве, але питання в масштабах. От і все. Що люди зникали, їх катували, гвалтували, їх просто вбивали, закопували, і це відбувається кожного дня. І чим довше ми знаходимося тут, тим цих людей стає загалка катованих і вбитих більше. Що ми там застанемо, це вже, звичайно, досить важко. Не знаю, це може таке щеплення, саме Буча, після того, як це все прийшли, подивилися. Пам'ятати буду завжди. І всім своїм нащадкам, і дітям, онукам. І в кожній школі, учбовому закладу, куди, я сподіваюся, дійду, я буду розповідати, що таке росіяни, що таке москалі, щоб не було таких соплей, слюней з приводу братання і якогось миру і всього іншого. Миру такого, який був до того. Щоб чітко пам'ятали і знали, з ким ми маємо справу, щоб не було жодних ілюзій. І це робить там не умовний Путін, а це роблять прості громадяни, там, родичі, близькі, які залишились по ту сторону. Це роблять прості люди. Простий глибинний народ. Так. Більше ми не будемо братами. У нас тут трохи, знаєте, суспільство, окрім війни, живе ще процесами
називаємо це так, декомунізації. І трохи люди посварилися. Напевно, я не знаю, чи ви в курсі стосовно Батьківщина-мати, Україна-мати, тризубу замість цього серпа і молота. Я просто хочу почути вашу думку. Як вам це? І що ви думаєте про це? Це треба було зробити в 91-му році. Тут однозначно, що так. З іншого боку, гроші, які там були, вони цільові. Тобто, якщо ми вже вертаємося до економічних процесів, то те, що виділено на реконструкцію Батьківщини матері, наскільки я пам'ятаю, там Запорізький завод виділив це із своїх фондів, і бюджету це не коштувало нічого. Вони оплатили всі роботи. Питання в тому, що на цьому нагріли там хтось руки, це вже таке діло. Виділив завод сталь, оплатив проєктні роботи там, і ще щось. Хай буде. Звичайно, можна було б цю сталь ще кудись пустити, вже вирішили, то вже вирішили. Хай вже буде. Неважливо. Питання в тому, що на армію виділяються кошти. Це ж бюджетна стаття. І вона має певні межі. І економіка каже про те, що ці межі не можуть перевищуватись, тому що тоді почнеться колапс в економіці. Тобто не можна третину ВВП пускати саме на війну, тому що в кінці кінців вона схлопнеться. І хотілося б мати більше там всього дронів і всього інше, але треба йти зовсім іншим шляхом. У нас корупція на оборонній сфері досягла таких розмірів, що це просто вражає. У нас на закупівлях боєприпасів, яких не існує, Міністерство оборони просто профукало 36 мільярдів гривень. І про це якось так замовчується. І нормально. А Батьківщина матір – це відволікання уваги від більш серйозних речей. Поки вам показують картинку, її видно, все вона стоїть, там, тризуб, поміняли на герб Українська РСР, все це крутили куча медійних особистостей, і все це увага відволікається від основного. Ви побачили всього-навсього маленьку часточку того величезного пирога, де гроші тиряться і уходяться. І все, і взагалі ніхто цього не цікує, тому що час і увага відволічена на інші неважливі і дріб'язкові речі. Основна робота робиться. Гроші піляться, бабло капається. Кому війна, кому мати рідна. Так. Кстати, до речі, приказка «кому війна, кому мать родна» – це чисто русська. В українській версії вона звучить інакше, тому вона досить таки важка. Війна людей їсть, кров'ю запиває. Загалом ми вже з вами говорили про те, як чисто теоретично виглядатиме українська перемога, що нас чекає в майбутньому. Але якщо ми зараз говоримо про нашого ворога, чого чекати найближчий час від нього. Тому що сьогодні, насправді, вночі було дуже цинічний обстріл в Покровську, житловий будинок, потім повторний обстріл і близько 70 людей поранені, десяток загиблих, цифри змінюються, і навіть зараз називати точну цифру я не хочу, але тому що ще тривають пошуково-рятувальні роботи станом на зараз, коли ми з вами спілкуємося. Але чого чекати нам далі? Чекати далі? Обстрілів. Політика Російської Федерації, вона точно така, як політика Гітлера стосовно Англії, коли почалася битва за Британію. І замість того, щоб бомбити військові об'єкти на Британії, які були хоч і добре захищені, вони почали бомбити мирні міста. Це викликало зворотну реакцію. Британці сказали, що вони будуть битися до кінця. Британські солдати
реально бачили картину, що якщо вони складуть зброю, то їхні міста будуть знищені. І військова інфраструктура все-таки залишилась цілою. І тут відбувається саме те. Тобто знищується цивільна інфраструктура, але все-таки зберігається військова. І в плані військової перспективи це дає нам шанс. Це дає нам шанс, тому що кожна ракета, яка попала в цивільний будинок, як би це цинічно не звучало, вона дає можливість зберегти якомусь військовому об'єкту, який в кінці кінців захистить загалом цивільний об'єкт. Так що от така ось ситуація. Просто що ворог нарощує і виробництво, хоч нам і казали, що ракет залишилось на 2-3 тижні максимум. Це було ще. Та нам і казали, що війна буде 2-3 тижні. Так. Чудові ці всі лектори. Війна не буде 2-3 тижні ще. Розраховуйте як мінімум на рік. До вересня наступного року ми ще весело повоюємо. А ви сказали, що таки ворог наважиться підірвати Запорізьку АЕС. Це вже має бути в нього крок відчаю, чи це за яких умов? Ну просто собі, з однієї сторони, після підриву Каховської ГЕС, ти розумієш, що ці неандертальці готові на все. Але з іншої сторони, все-таки це ядерний об'єкт. Ну і що? Атомний об'єкт, точніше. Кого це зупиняє? Ви намагаєтесь цивілізованими рамками думати про неандертальців. Дивіться, свого часу Радянський Союз використав атомну бомбу на Тоцькому полігоні і після цього погнав десятки тисяч солдат на цей полігон, щоб перевірити, яка ситуація. Це були ядерні ветерани. Тоцький полігон. Потім на Донбасі використовували ядерну зброю для того, щоб підземний вибух був і зробити тектонічний сув плит, коли там була техногенна катастрофа. І ви хочете сказати, що люди, у яких там в башки цей совок грьобаний, їх зупине щось, щоб підірвати на нашій території ядерний об'єкт? Що їм за це все одно нічого не буде. Взорвали вони Каховську ГЕС, там затопило шалену кількість населених пунктів, людей загинуло, там хатами змило. І що? Реакція яка? Да жодної. Ми цей привід просрали. На міжнародному рівні, коли ти спілкуєшся там з іноземцями і розповідаєш про те, що ти з Лешок, у тебе там підтопило більшу частину міста, десь люди загинули. А вони кажуть, так ви ж самі підірвали. Тобто робота мас-медіа наших провалена. Нашого МЗС провалена. Іноземці вважають, що це ми її самі підірвали. І що ми кажемо? І тут вони підірвуть атомну електростанцію і скажуть, що це ми підірвали або необережно обстріляли. Далі що? Абсолютно їх нічого не зупинить. Але яка в них мета тоді підриву? Щоб що? Зупинити контрнаступальні дії? Ви казали, пам'ятаєте, в Бучі вони писали лайном на стінах. Угу. Тобто це масштаб більший. Все. Я зрозуміла. Пане Василі, я вам дякую за тверезу оцінку ситуації. Насправді. Можливо, таких жорстких кольорів вам намалював. Такий ось жорсткач. Так ми живемо. Не треба мати рожеві окуляри, тому що розумієте, як вам сказати, один такий простий приклад. Останній раз, коли я отримував поповнення, там 8 чоловік стояло, і я кажу, ви знаєте, я раніше щось казав, у вас вже, говорю, так було багато. Я просто кажу, що ви прийшли в підрозділ, якого багато втрат, тому що ми воюємо. Тому постарайтесь слухатися і вчитися, щоб вижити. Тому що люди закінчуються.
люди продовжують закінчуватися. І я не знаю, наскільки ще вистачить тих там мотивованих, досвідчених воїнів, тому що здоров'я не безмежне. Майже половина підрозділів вже обмежено придатних, однак вони не можуть бути звільнені, тому що змінений порядок демобілізації за станом здоров'я. То, що раніше, там, в 14-15 ти спокійно з цим діагнозом йшов на дембіль, тепер ні, ти будеш до кінця. Однак потенціал зменшується, досвідчених людей стає менше, нові приходять, їх ще треба готувати. А у нас чомусь таке враження, що війна закінчилася і люди втомилися від цієї війни, а нам ще до перемоги тільопать і тільопать. Чим раніше ми це зрозуміємо, тим буде краще. Погоджуюся з вами. Шлях нелегкий, але шлях до перемоги. Треба всім просинатися від цього літнього періоду і братися до роботи, що називається. Я хотіла більше говорити ще й про вашу книжку, але я вже мушу вас відпускати, але я просто в кінці проанонсую, що Василь Паламарчук, окрім того, що навів такого гострого аналізу подій, які відбуваються зараз під час широкомасштабної війни, написав ще книжку під назвою «Військовий непотріб». Хоча назва контроверсійна, але книжка крута, тому я рекомендую. Так, книжка досить весела, не така весела, більш весела, чим я тут це розповідав. Книжка кумедна, книжка про життя в армії і не тільки життя, але й війну. Одним словом, я рекомендую, почитайте. Пана Василя ми будемо відпускати і будемо раді бачити його в нашій студії наживо, де ми зможемо більше поговорити, але мушу вас відпускати. Василь Паламарчук, тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира роти 206-го батальйону територіальної оборони України. Пане Василю, дякую за все, дякую за розмову і до зустрічі в нашому ефірі. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!